Ще один гуманітарний пункт розгорнули у будівлі синагоги. Тут вимушено переміщені особи зможуть отримати продуктовий пакунок. Крім того, хаб підтримує пункти, де харчують біженців. Мы готовим помощь для беженцев, которые прибыли в город Мукачево. Это для женщин, для детей. Кроме того, мы часть продуктов отдаем те пункты, где кормят беженцев. То есть готовой пищей мы помогаем, там хлеб, овощи, какие-то продукты питания. Допомогу, що можуть отримати внутрішньо переміщені особи, складається з продуктів першої необхідності, розповідає Алла Агафонова. Гуманітарний вантаж вдалося отримати за підтримки закордонних партнерів. Ми закупили продукти, гроші на це дав наш донор цього фонду Олександр Семенович Рофт. І ми закупили продукти на 6 тисяч доларів, які купили в Мукачево со складов. Остальные продукты на большую сумму, я не знаю примерно сколько, но там детское питание для скорейшего приготовления пищи, значит, колбасы, соки, ну, очень много компонентов, это было завезено из Венгрии. Завтра о 9 годині всі ті, хто потребує допомоги, можуть відвідати синагогу та отримати свій продуктовий пакунок. Все, що вам для цього необхідно, лише мати при собі документ, що засвідчує особу. Приглашаємо всіх, які біженці, які прибули в Мукачево, завтра в 9 часов утра прийти по адресу город Мукачево, Беляєва, 5. Це синагога. І дуже просимо вас. Когда вы пойдете, взять с собой паспорт, приносим извинения, потому что мы должны видеть, что вы беженцы, и я считаю, что это правильно. Значит, пожалуйста, с паспортами приходите, мы вас ждем и рады вам оказать помощь. И слава Украине!